Лілія Теличко – молода, але надзвичайно перспективна лікарка. Народилася та працює у Мукачеві. Цю професію обрала ще в дитинстві. Каже, завжди хотіла допомагати людям. А зі спеціальністю акушер-гінеколог їй допомогли визначитися вже в університеті. Десь на третьому курсі університету просто одна лекція, яка була присвячена темі акушерство та гінекологія. Я настільки розчулилася і настільки сподобалася мені лікар, лектор, професор на сьогодні. Тобто Ужгорода, Курчинська Оксана Олександрівна, вона настільки мені привила любов до цієї спеціальності, вийшовши з цієї лекції, і я зрозуміла 100%, що ця спеціальність, акушерство і гінекологія, буде справою мого життя. Труднощів у процесі навчання вистачало, каже Лілія, адже опановувала професію самостійно, і лікарів у її родині до цього не було. То 6 років навчання і 3 роки інтернатури, це вже працюючи в лікарні, я жодного дня не мала відпочинку, ні жодного дня, ні жодної ночі. Тобто навчання було вкрай складне, оскільки я розуміла, що від мого навчання, від розуміння моєї спеціальності залежить не тільки моє життя, а життя і людей, яких я буду лікувати. Своїй роботі вона присвячує надзвичайно багато часу, постійно самовдосконалюється та розвивається, як лікар і як особистість. У цьому її підтримує родина. В моїй роботі, конкретно в моїй спеціальності, найскладнішим є те, що я працюю 24 години на день. Це є нічні чергування, це є пологи за викликом, це є приватні прийоми. І сказати, що це є дуже круто, так. Сказати, що це є дуже важко, так, тобто моя спеціальність надзвичайно цікава, бо народження щодня новонародженої дитини – це таке щастя і такі емоції, що я можу не спати день, можу не спати два, а при тому бути в настрої, бути на позитиві і продовжувати робити свою роботу. Перспективу подальшої роботи за кордоном лікарка категорично відкидає. Каже, що любить своє місто і прагне покращувати та розвивати медицину саме тут. Надзвичайно круто працювати вдома, вдома можна, розвиватися вдома можна. Мені не заважає сьогодні і немає таких нюансів, що я не можу кудись поїхати, я не можу чомусь повчитися. Але моя робота, мій дім і все, що я би хотіла зробити, це є виключно моє місто, тому що мені подобається тут працювати і жити також. Нещодавно Лілія змогла отримати одну з найвищих нагород серед носіїв професії лікаря та потрапила у список 100 найкращих із них. Ця подія стала справжнім визнанням для неї та неймовірним подарунком на 35-річчя. Отримавши повідомлення про те, що я є, та, тобто топ-100 лікарів України, я не повірила і видалила повідомлення. Про це сказав мені вже потім чоловік, отримавши це повідомлення в іншій соцмережі. Я мала 35 років за тиждень до того, як отримала це повідомлення. І правда, на сьогодні вважаю, що в свої 35 мені було гордо, мені було приємно бути там. До заходу ми готувалися 2 місяці, оскільки це були статті, це були фотосесії, це були постійні переписки, я не могла туди поїхати. І це все було в телефонному режимі. Але, тобто, 2 місяці була підготовка до цієї події. Сама подія відбувалася в Києві, відбувалася в найкрутішому готелі, який тільки може бути в Україні. І люди, які там були, це мої колеги, мої лікарі, вони були найкрутіші, які тільки можуть бути. Сказати, що я була вражена від цього заходу, я приїхавши додому, мене всі спиталися, чи я очікувала того, що там було. Я скажу так, я не очікувала настільки отримати багато позитивних емоцій, отримати так багато щастя від того, де я була, з ким я була і як проходив сам той захід. Він був чудовий. В цій сфері завжди потрібно розвиватися, а урочиста церемонія нагородження та можливість поспілкуватися з не менш цікавими колегами надихнула її та дала ще більше запалу працювати і дарувати людям найголовніше – здоров'я. То моя мотивація – це є мої пацієнтки. Я навіть на той захід, який їхала в Київ, я не відправляла ніякої анкети, я не брала ніякого її участі в конкурсі. Це певно все-таки хтось зробив з моїх пацієнтів. Та? І я вдячна їм за це. І дивлячись кожен день на жінок, які приходять до мене, мені хочеться настільки розвиватися, мені хочеться настільки багато працювати, щоб вони були захоплені мною, моїм розумом, моїми здібностями. І пацієнтки мої на сьогодні є основна мотивація, заради кого і заради, і чому я працюю. Жінка зустрічає на цей світ малюків та дарує щастя їх матерям. Тому за цю прекрасну мить приймати нове життя, любить свою роботу.
Я скажу так, робота в мене цікава, оскільки народження щодня новонародженої дитини – це є позитив, але це є дуже великий стрес і дуже велике хвилювання. Найбільш стресове в моїй роботі – це є народження двійні. Двійня на сьогодні – це особисто моя історія життя, оскільки я сама є з двійні. І тому кожна двійня, яка народжується в мене, а це є на рік кілька таких випадків, і це не тільки є з допомогою допоміжних репродуктивних технологій, це є природні двійні. Тому кожного разу, коли я йду на випадок народження двійні, я завжди хвилююся більше, ніж я хвилююся щодня. Елія Таличко – лікар, який справді любить свою професію та прагне допомагати людям. Про це свідчать сотні щасливих матусь та здорових малюків. І хоча ця професія є нелегкою та надзвичайно відповідальною, жінка щодня з усмішкою на обличчі крокує на свою роботу та прагне зробити цей світ ще кращим.